Ми з моїм татом і моєю мамою шиємо захисні маски, щоб допомогти як бійцям на сході, щоб вони могли захистити себе від коронавірусу, також і звичайним потребуючим людям, які живуть у наших містах, щоб вони також могли захистити себе. Наразі ми пошили вже 70 захисних масок. Плануємо пошити стільки ж або й більше, доки вистачить наших сил, матеріалів і поки буде потрібна наша допомога.